В чарівній країні Україна існує невелике село Чорнобаївка у Херсонської області, яку називають українським Бермудським трикутником. Серія поразок російських військ під Чорнобаївкою зробила селу репутацію проклятого, символа знищення російських військ. Історію виникнення пов'язують із запорізьким січовим козаком Петром Олександровичем Чорнобаєм, якого цариця Катерина за хоробрість, проявлену в бойових походах проти польської шляхти і турецьких яничарів, обдарувала невеликим земельним наділом поблизу Херсона. 24 лютого 2022 року з початком повномасштабного російського вторгнення в Україну сталася ракетно-бомбова атака російських військ на аеропорт біля Чорнобаївки. Станом на 14 серпня 2022 року було завдано 28 таких ударів. За даними перехоплених розмов російських солдат, окупанти панікували від згадки про Чорнобаївку і масово відмовлялися йти у наступ на цьому напрямі. 11 листопада 2022 року село звільнене від російської окупації. Статистика від МІФФІН. України втрати російської армії в Україні на 4 лютого 2023 по особовистому складу складає понад 130 тисяч людей.